офіційне вітання, друзі. У нас команда Tutor грає з командою Style. Так, і відповідаючи ще, додаючи на коментар, що в дружні відносини абсолютно з усіма гравцями, з усіма командами на трансляції ми сміємося, а потім в житті ми сміємося ще на один десяток разів. Братай, готов? Братай! Поїхали! Tutor Style. Tutor традиційно в чорних кольорах, Style в бірюзових. Поїхали по складам команд. Tutor у воротах. Богдан Коваленко під першим номером він грає. 25-й Владислав Петрик, організатор команди та капітан цього колективу. 9-й Сергій Любченко. 3-й Дмитро Абрамов. 5-й Роман Лук'яненко. 7-й Олександр Шкаленко. І 10-й Андрій Кондра. Кондратенко, так, вибачте. Команда Style. Сьогодні у воротах Денис Карпушевський під першим номером. 9-й Роман Сад. 4-й Денис Тарнавський. 24-й Андрій Котвицький. 5-й Андрій Липник. 22-й Тарас Хорунжий. 15-й Андрій Вішневський. Та 10-й номер Артур Ністер. Давненько ми не бачили Табаченка в складі команди Style. І тут фол. Перший фол сьогоднішнього матчу. Друзі, пара арбітрів, котра обслуговує цей матч. Євген Ільченко та Олександр Назаров на камері. Євген Лавренов, генеральний партнер нашого турніру. Ой-ой-ой! Як зараз Петрук зарядив-то? Карпушевський навіть, мені здається, трошки не очікував. Генеральні партнери турніру – компанія «Файна форма» та пивний бар «Ель Хмель». Друзі, також на трансляції ви можете бачити мій телеграм особистий. Зараз в пошуках роботи, якщо буде якась пропозиція у вас, або є ця пропозиція, і ви хочете бачити адекватну людину в своїй компанії або команді, буду дуже радий за пропозицію. Да, ось мені вже і пропонують покоментувати трошки Лещенко Владислав. Сад, якісна передача і проходка зараз від Романа. Але ж не дуже. Відворі, друзі. Коленко гарно заряджає сюди свого партнера по команді Любченка, але ж той трошки не встигає, буде відворіт. Карпушевський далеко вперед, Вишневський. Треба зберігати, треба. Липнику. Далі на Вишневського, є поруч Липник, Рунджей. Тарнавський це був під четвертим номером, вибачайте, Коваленко робить сейв. Ну і Тарнавський отримає свою долю оплесків. Шкаленко. Лук'яненко. Через назад треба грати вже, або вперед сюди на Петрука. Сад у першій на м'ячі, і Петрук отримав там трошки по обличчю. Вибачився сам. Вишневський. Лишається на м'ячі, віддає передачу. Сад. Повз ворота. Петру. Лук'яненко. Коленко через назад. Любченко. Коленко по флангу. Лук'яненко заряджає. Який м'яч забиває зараз Роман. Феноменально, феєрично. І рахунок відкриває. Сьогодні Tutor попереду. Thank you.
Сумбу в центрі поля, але команда Мстайл залишається з м'ячем, розряджає ситуацію наразі. Петрук. Дає на Абрамова. Дмитро не встигає на цю передачу. Вишневський ні, не приймає. Хто виділяє? Що? Лук'яненко. Ой, який гарна. Гарна яка передача від Дубченка. Лук'яненко, ще одна спроба. Тут трошки йому завадив. Тарнавський. Липник в центрі поля. Вишневський. Вишневський, перепрошую. Не з лінії. Сад. Гарна спроба від Тарнавського Дениса. Ну, якщо будуть давати так бити, Тутор не в тому положенні наразі, щоб ось так спокійно давати опоненту пробувати по воротах. Усього один м'яч вони попереду, коли хоча б буде м'яч, можемо поговорити, та хоча б були три. Тоді можна трошки підрослабитись. Петро. Є непорозуміння між Порунжем та Карпушевським. Трошки промовчав Денис на виході. Сад не встигає. Петро вчасно розряджає ситуацію. Ну ось так, якщо будуть брати, то команда Стайл, то можна і накликати біду на свою команду, на свої ворота. Ой, класно, класно, помітили зараз. Котвицького Андрія, але тут не встигаємо, трошки не встигаємо. Коленком, далеке скидання вперед, Любченко. М'яч приймає, зупиняє, ай, не зберіг. Трошки-трошки не зберіг зараз дев'ятка команди. Тутор, цей м'яч в полі. Сад, ну це занадто сильно буде. Перший на м'ячі Котвицький, без порушення, арбітр був поруч, ще далі Хорунжий, ну, Лук'яненко м'яч вибиває. Лук'яненко, далі через назад. Лупченко, ну і ви бачите. Четвертий номер, Стайл. Четвертий номер. Четвертий номер. За неправильну заміну. Да, не на своїй половині поля зараз замінився Тарнавський і отримав попередження. Треба це робити на своїй половині поля, біля лави запасних своєї команди, а не десь там, сад, нас дожене, він буде перший. Ось є непорозуміння, ось сьогодні Карпушевський якось не в своїй тарілці. Денис Любченко перший буде на м'ячі, не зміг зачепитися. Котвицький
Не встигає Любченко. Далі Яненко, Школенко м'яч забирає. Класна була задумка від команди Тутор. Трошки не вийшло. Сад. Проривається Роман. Ну, а з передачі, ну, ніж там не з передачі, а Теплицький бачить, що зазнав ушкодження і відправився на лаву запасних. В одного! І Петро не встигає, трошки не встигає, не вистачає зараз швидкості 25-му номеру колективу. Тутор починає Стайл свою атаку зараз. Дуже недовго. Екватор першого тайму ми вже перейшли, друзі. Поки що у нас 1-0. Такий трошки рваний темп футболу. То Стайл атакує, то команда Тутор атакує. У Тутор, звісно, більше трошки. Карпушевський, сейв від нього. У Тутора, звісно, трошки більше спроб. Вишневський м'яч приймає. Є Сад поруч. Вишневський корпусом прикриває цей м'яч. Там Сад поборовся, але ж був Петро поруч і розрядив ситуацію біля своїх воріт. Корунжей. Коленко рятує свою команду. Сад дуже з гострого кута пробував. Петрок. Яненко п'яту, якраз на Школенко. Встигає. Встигає зараз. Корунжий, а ось тут і встигає Любченко за м'ячем. Липник. Корунжий. Повзворот. І Школенко запитує тайм-аут для своєї команди. Трошки відпочиваємо. Продовжуємо, друзі, після невеличкого тайм-ауту повертаємось на поле. Не те, що скидання від Коваленко, Липник перший на м'ячі. Як класно, Хорунжий зараз пропускає м'яч на Сада. Сад пробиває повзворот. Яненко до кінця буде виходити. Яненко. І розряджає ситуацію біля своїх воріт зараз. Хто це був? Це був Корун. Ах, повз ворота. Ідіть туди.
Так, почайся. Грецьке дання. Вернувся на поле без ушкодження. Треба вмикати зараз не точно передачу, віддає четвертий номер. Рунже! Ауч! І Коваленко рятує свою команду. Як зараз небезпечно отримує зараз по самому сокровому. Я так розумію, Кондратенко тільки вийшов і одразу зайшов. І фол для колективу Тутор. Липник. Постріл від нього. Відворіт. Коваленко. Петро дуже небезпечно, треба віддати, можливо, передачу. Ні, сам тягне цей м'яч, 25-й номер колективу Тутор. Ай, ні, Любченко. Коваленко в центр. Неочікував Абрамов, пробуває, і що у нас? Відворіт. Карпушевський, Вишневський. М'ячі залишаються через назад. Рунже, Липник, зовсім один, розгортається, 5-й номер. Коваленко м'яч забирає. Лук'ян. Через назад Петро. Знову Лук'яненко. Прорувається 5-й номер по флангу, туди на дальню. Трошки не встиг Любченко. Витський, Липник. Тикає хтось там ногу з гравців команди. Тутор не встигає. Липник до цього м'яч. Коваленко м'яч забирає, скидання одразу вперед. Петрук зупиняє. По флангу сам Петро, Владислав на дальню. Карпушевський врятував свою команду, передачу трошки підкоригував. Ну і Любченко тут відпрацював в захисті. Школенко, Петро. Ні. Тут нікого, нічого немає, нікого немає. На тому дальньому фланзі. Ленко, перехоплення, Липник, знову Коваленко рятує свою команду. Яленко, зносить зараз Твицького, ну і сам розряджає сніжку, перепрошую, розряджає ситуацію біля своїх воріт. Пробуває Кондратюк. Дратенко, перепрошую, зовсім не точно. Тарнавський, сам. Тарнавський. Нестор на Тарнавського знову ні. Вже трошки забарились там в самий кут, коли ти встаєл, і нічого. Ні, це Оксана, ніякої образи немає, все добре. Ну, питання в тому, що на полі самі гравці шуткують, що треба 20 з Михайлом Коземко, да і в цілому з колективом розвал кабінету. Ми в гарних відносинах. І після матчу вони підійшли і пожартували на цей самий рахунок 20-0, і нічого страшного не відбулося. Ми ж тут всі друзі. Друзі. Тому нічого поганого зовсім не відбулося, ви мене нічим не образили, просто можливо, хто заходить слухати вперше або не вперше, ну не знаю, як то буде. Ах, не вийшло трошки зараз.
Котвицького. Якісно завдати удару по воротах. Підійшли, пожартували і забули. Колектив «Розвал кабінету» в прекрасному настрої пішов з поля. І ми їм з Артуром подякували ще особисто за те, що вони змогли зібратися в цілому на цю гру. Тому що ну, мотивації, ну скажімо так, відверто немає ніякої. Але ж тут тільки повага і все. А все інше – це жарти. Школенко тим часом по флангу проривається сам. Сам. Прострілює по воротах. Сад може з льоту і пробити повз ворота. З іншого боку, якщо ж дивитися так на матч, не можна ж ну, зовсім... сидіти і максимально бути обуреним, розстроєним таким. Треба ж розбавляти якимись емоціями для коментування, та й в цілому. Просто поспілкуватися з людьми, з коментарями, з вами, наприклад. Це ж цілком нормальна практика. Сад пропихується м'яч ще далі. Сад. Відбувається все ж таки команда Тутор. Ніхто не забуває, там не зміг перенаправити м'яч в ворота. Поруджей, ну там вже ногу втикав Абрамов, там вже порушення від Тутора. У нас менше 30 секунд залишається до кінця. Коваленко м'яч забирає. Яненко. Тут і кудись вперед. М'яч Тупченко направляє. Ось якось так швидше, а тут зараз вихід 2-1, пробиває Хорунжий і на цьому перший тайм закінчується. Друзі, трошки відпочиваємо. 1-0. Тутор попереду. Табаченко чому не грає? Він ще й на ігнорі. Що, глухий чи що? Горло і голова. Що, заболів тут? І що, і... А? А, гемори, не хуясь. Не хуясь. А де ти так, блядь? Ну, одужуй. Тебе зараз би зараз на полі... Сам хочу. Вертаємось на цей матч. Наступні 20 хвилин для команди «Стайл» та «Тутор». Ну, знаєте, по останнім хвилинам і не скажеш, що «Стайл» буде здаватися. Грай, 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 грай. Сад не залишається для нього після рікошету. Сад знову там зовсім не треба вже віддати комусь. Хоч цей пас Коваленко рятує свою команду і м'яч ну, якимось дивом не потрапляє в ворота. Продублю склади команд, друзі, для тих, хто тільки під'єднався до нас, команда Тутор сьогодні, номінальні господарі цього майданчику в цьому матчі і у воротах. Богдан Коваленко під першим номером, 25-й Владислав Петров, 9-й Сергій Любченко,
третій Дмитро Абрамов, п'ятий Роман Лук'яненко, сьомий Олександр Школенко та десятий Андрій Кондратенко. Кудись сад, не зрозуміло, куди пробив. Забував нас Роман Лук'яненко прекрасним голом, прекрасним пострілом. Роман прям уразив ворота з гострого кута Карпушевського. І, до речі, стайл, колектив представлений у воротах. Денис Карпушевський, під першим номером 9-й Роман Сад, 4-й Денис Тарнавський, 24-й Андрій Котвицький, 5-й Андрій Липник, 22-й Тарас Хорунжий, 15-й Андрій Вішневський та 10-й Артур Дністо. Ну ось в моменті проходив тут Табаченко, знаходиться він на полі, підтримує свій колектив, гайморит, захворів Владислав і каже, сам дуже хочу допомогти хлопцям, але ж треба попіклуватися про своє здоров'я, і це точно, в наші часи здоров'я потрібне. Любченко, перехоплення від нього, проривається потрошки в бік воріт команди. Стайл, простріл блокує Липник, ще один простріл від Абрамова. Тут Карпушевський забирає. Липник, що ж ти робиш? Акуратно. Стикнулися, ну тут. Стикнулись Котвицький на пару з Петром. І буду. Небезпечний штрафний постріл. Уф, Карпушевський м'яч забирає. Скидання вперед. Коваленко м'яч забирає, Лук'яненко приймає на груди, але ж не встигає обробити. Не вистачило ширини поля зараз Роману. Карпушевський через Липника. Ось ще далі Вишневський. Сад на підхопленні. Сад забиває Роман. Забиває свою спробу, використовує, зрівнює рахунок цьому матчі. Роман Сад. 1-1, друзі, у нас. Інтрига є, інтрига буде. Тут якісна контратака Тутор і забиває вже Петру. Дуже швидко. Зараз м'ячем сам буду пробувати, сам буду бити і сам забивати. Роман Сад такий самий гол поклав зараз Роман. Ну що, у нас пішов відкритий футбол, друзі. Достатньо відкритий і рахунок у нас стає 2-2. Сад Роман оформлює дубль. Ще одна спроба, Хорунжий. Коваленко на цей раз рятує свою команду. Так, ну що, ще будуть спроби. Сад. Тутору головне не давати йому ось так зміщуватися в центр і пробувати зі своєї правої ноги. Школенко. Зостоптається. Дівченко. Дякую сюди. Це занадто неточно. Дісто. Через назад. Липник. Тарнавський. Ой, як гарно помітив. Коваленко перший на м'ячі. Ще один кутовий для колективу «Стайл». Ні, до удару так справа і не дійшла. Петру. До кінця з ним бореться Липник. І тут фол. Фол заробляє Петро. Ого, нічого собі, я б не очікував, якщо чесно. Дістор. Центр на Хорунжия. Тут тільки один Любченко. М'яч забирає. Туди на Школенка м'яч не доходить. І треба повертатись. 2-2 вихід. Липник. Коваленко рятує команду. Лук'яненко.
Коваленко. Ой, як небезпечно зараз. Не бачив сам момент удару. Богдан. Підтискає, дивіться. Потрошки команда Стайл високий пресинг задіяла і відбуваються, і добиваються свого. Головне, що б'ють по воротах, а там вже будь-як буде. Грунджей. Рикошет. М'яч для колективу Тутор. Ненадовго. Школенко. Передача Лук'яненко намагався там красиво нам зробити перехоплення. Тарнавський на Хорунжова. Вишневський. Ох, сюди б ще Сухоноса. Я думаю, все поставило було б набагато краще. Сухонос, Табаченко, Кузнєцов. Це взагалі був би золотий склад. Котовий. 13 хвилин, друзі, у нас залишається до кінця цього протистояння. У нас 2-2 і поки що явного фаворита ми виділити не можемо, друзі, тут. Дротенко. Трошки не поцілив зараз в арбітра. П'яненко трошки забарився і зарядив Сада, той починає по флангу, є там партнер по команді, постріл. Петвицький повз ворот. Петрук. Виходить за межу поля, через назад П'яненко. Разом на Петрука відбивається Стайл, знову Сад з м'ячем. Чи надовго його вистачить, якщо такі ривки робити? Сад! Коваленко рятує свою команду. Ще один кутовий. Вишневський. Його спроба, ні, ще одна буде. Але до кінця Любченко грає. Ну ось. Любченко сьогодні і там, і тут, і в захисті, і в атакуючих діях, і в центрі поля, і контролює м'яч. Все, що тільки можна, робить 9-й номер. Пробуває Котвіцький, ну щось не йде. Коваленко. Раз скидання сюди. Петро м'яч приймає, зміщується трошки в центр. 25-й номер. Відбивається Стайл. Любченко на підхопленні. Ні. Не вийшло. Карпушевський. Сад зберігає м'яч в полі. Сад проходить зараз Любченка. І далі Котвіцький. Та що ж таке? Вже Табаченко завівся тут. Я думаю, ви чули. Котвіцький, ну три спроби в нього було для того, щоб уразити ворота. Прям пусті ворота колективу Тутор. Ну, щось ну, не виходить. І вже взорвався Табаченко. Сад. Яністор справа. Отримає передачу Артур. Постріл на дальнього. Перехоплення. Трошки заснули Туторівці. Чонко. Сторона вийшла перехопити, але Липник від нього не відстає. Лук'яненко. По флангу не точно. Хорунжий сам пішов і сам забив. Тарас Хорунжий виводить свою команду вперед, але стільки вийшов з заміни. Сили є. 3-2, друзі. Точніше, 2-3, якщо буде правильно. Карпушевський забирає м'яч.
Хорунжий, насада. Той далі заряджає Тараса. Хорунжий! Ще один м'яч забиває Тарас. Ось буквально за... За скільки? Менше ніж за хвилину, за 30 секунд. Секунд оформлюють зараз два м'ячі колектив «Стайл». Все ж таки дотисли, добігали своє. Так, м'яч зупиняє. Проходить Абрамова. Ну а Школенко так просто не вийде. Сад, ні. Не зміг обробити цей м'яч. Петрук на Лук'яненко. Лук'яненко залишається на м'ячі. Обманув там Липника. І контратака знову для колективу «Стайл». Сад, ні, не дотягується. Лук'яненко м'яч приймає, залишається на ньому. Проходить зараз Гарнавського. Заробляє кутовий для своєї команди. Коленко, він теж також пробує простріл. Але ж там на дальній стійці нікого немає з колективу «Тутор». Ну хоч хтось туди забіжіть. Може Петрик от тільки зараз. Ні, перехоплює. Ні, зіграно в м'яч, чисто було. Школенко. Петрук. Ось якось «Тутор» вибирає найскладніші шляхи для того, щоб підібратись до воріт команди суперника. Сад. Гарно, якісно. Ні, Гарнавського не виходить. Ні, Хорунжого, перепрошую, не виходить. І, друзі, тайм-аут для колективу «Тутор». Трошки відпочинемо. Я так розумію, тут прийшло чисто від «Вертексу», я бачу. Скоріше за все. Прийшло від «Вертексу», а вже я відмітив всіх, хто здав. Фанат здавали вже? Так. Ні, це не «Вертекс». Я бачу, що це прийшло від «Фаната». А це від «Фанату»? Так. Ні, ось буквально годину назад. Ти написав «Вертексу», він сказав «так, зараз» і... Фанат два рази здав? Фанат один раз здав. Він здав не на ліку, він здав на карту. Ну, один раз, так? Да? А другий за... А, вчора здав, так. Да, да. Вчора здали вони? Вечором, так. Да. «Вертекс», тобто, не здав, так? Да? Так. Да. А то время, а то. Друзі, повертаємось далі. Тайм-аут пройшов для колективу «Тутор». Сад тикає ногами Любченко, але Сад намагається розвернутися, ну трошки заплутався вже в ногах. Треба віддати передачу. Роман буде до кінця йти. Є в нього така особливість, не хоче він нікому віддавати передачі. «Тутор», класна контратака, Лук'яненко, Петрук, ай-яй-яй. Пострічці м'яч пройшов, не забиває зараз Владислав, але гарна була нагода для нього. Котовицький, ні. Треба грати до кінця. Зупинився Роман Сад. Не падати треба, чи я? Десь тут був. Якщо цей, то давай мені. Ні, м'яч. А, тоді ось Артур стоїть. Ось стоїть. Дякую за перегляд!
Любченко на Петрука. Ай-яй-яй, ну не виходить ніяк. Завдати акцентованого удару по воротах команди Стайл. Ну, багато нагод марнує. На жаль, колектив Тутор. Сад залишається на ногах. Роман забиває свій м'яч. Два п'ять, друзі. Два п'ять, на жаль. Колектив Тутор не зміг. Таки м'яч залітає в ворота. Любченко. Ну ось так трошки поліпшує своє становище туторівці. Три п'ять, друзі. Отримує Любченко жовту картку. Жовта картка за те, що 5, будь ласка, 5 і одразу водить м'яч. Треба ж по свистку це робити тоді. Любченко через назад. Петрук постріл від нього повз ворота. Ну, трошки би раніше команда Тутор змогла цей гол зробити. Я думаю, було б набагато ліпше і легше. Але ж, на жаль, тільки зараз вони це зробили. Любченко не точно, але Абрамов до кінця, Лук'яненко через ліво, Петрук на дальню, Абрамов! Ой-ой-ой, ну не вийшло, трошки не в позиції був Абрамов, тут Вишневський. Котлицький, Вишневський, Коваленко рятує свою команду. Готовий, друзі, для колективу «Стайл». Сад через назад, Липник. Постріл від нього, але це занадто далеко. На підхопленні Тутор, все ж таки м'яч для себе вигризне. Лук'яненко. Пробуває Роман, занадто високо. Дві хвилини, друзі, дві хвилини залишається до кінця, але є ще всі шанси по хвилині на один м'яч для колективу Тутор. Рахунок зрівняти, хоча б вийти нічию в цьому матчі. З такими передачами це не вийде. Не на лінії Липник водить цей м'яч, повертається він до Тутору. Яненко, Любченко, знищується правіше Любченко. Якісно відіграє в захисті Вишневський, перепрошую. Яненко, прострільна передача, нікого там не проходить. Зберігає м'яч Корі Липник, але не для своєї команди. Знову Лук'яненко, Роман пробиває по воротах. І що у нас? Кутовий для колективу Тутор. Пушевський м'яч внизу, треба трошки швидше підводитись. Харунжий, Сад, Коваленко рятує свою команду знову. Менше хвилини, друзі, залишається до кінця цього матчу. Не буде нікуди поспішати команда «Стайл». Котвицький пробуває, Харунжий, ні, Сад на підхопленні. Що це у нас точка? Щось
Так пина, там что не было. Так пина не всем, ты купил. Пин, прячу, давай, я прошу. Сейчас посмотрим, пацаны. Нормально. Подивись. Конечно, вопросов нет. Друзі, у нас передивляються арбітри ВАР за останні 20 секунд до кінця матчу. Що там у нас було? Чи точка наразі для колективу «Стайл», чи все ж таки ні? Ні. Наступні команди потрошки підтягуються. Бачу колектив «Титан». І що, я так розумію, «Титан» «Острота» будуть наступний матч розігравати. Да. Карточка будет. Мяч играет, видишь, мяч играет. А он уже зеленого. Нога у него стояла. Мяч уже за него. Что там? Ні, це не точка, друзі. Це не точка. Передивилися. Ось таки тут м'яч на користь команди «Тутор». І одразу контратака. Лук'яненко. Ну не забувають гравці з «Тутору», на жаль. На останніх секундах ну не виходить. І якісно Любченко відіграє в захисті наразі. Дворі, друзі, у нас там не знаю, скільки часу залишилось. Я думаю, останні там секунди збігають. І Хорунжий забиває свій м'яч. А це і все. Друзі, колектив «Стайл» перемагає 3-6.